Ми – чарівні і неповторимі учасники конкурсу. Ваші оплески всі. Шановні глядачі, а найважливіше – хороші, добрі, милі меценати. А меценатам ще раз оплески. Ви знаєте, проєкт цей «Танцюю заради її» – це прекрасна, чудова справа. Ви робите надзвичайно добру справу, таке поєднання коледжу і спеціалізованої школи. Я вірю і знаю, і переконана, і всі члени журі переконані, що ця справа тільки початок. Це перша сходинка, і вірю в те, що ці сходинки будуть ще. І не тільки один, два, три танці, а ви опануєте цілу плеяду хороших, прекрасних танців різного категорії, різної складності. Що ж хочеться сказати? Перш за все, ми хочемо побажати вам хорошого паркету. Ми хочемо побажати вам гарних, неповторимих і шалених оплесків. Бо оплески... Але основне, дорогі мої учасники, де б ви не були, яку би професію ви не обрали, зрозумійте, що вам в серці залишилося те прекрасне. Хореографія, вокал, образотворче мистецтво. Хто хоч раз в житті доторкнувся до цього одного із жанрів, стає духовно багатою людиною. Стає, знаєте, на трішки вище від звичайних людей. Ви є вже незвичайні люди. То добра, радості. І як народні кажуть, хай світить вам життєві долі, хай обминає вас журба, бажаємо вам на виднокові блаженства, миру і добра. А зараз найважливіше. Є така прекрасна номінація «Чарівність». І в цій номінації Оксанка Абрам от стає переможницею. І я думаю, що ми всі її привітаємо. Я думаю, що сьогодні Оксанка Абрам приймає Оксанка на лінії телефону від директора товариства з обмеженою відповідальністю «Тримайтони» Шіда Золтана. Запрошуємо. Шановні учасники, конкурсанти, ви представляєте собі слово «елегантність»? Правда, складне слово, а не лише складне, але уявіть собі закриті очка і уявіть собі, що таке елегантність? Ну, уявіть собі, це і чудо, правда? До такої, до такій номінації переможцем стає Діана Скрипник. Діана. Переможцем у номінації «Витанчитись» отримує Наталя Цуро.